Поки що найперспективніші плани виходу до 1/8 фіналу розрішу Кубка України серед аматорів у Магдалинівської ВПК «Агро», яка з щитом повернулася з Миргороду, де вона мінімально 1-0 здолала чинного чемпіона і володаря Кубка Полтавської області, одноосібного лідера поточної першості Олімпію Савенців. Гості, враховуючи відстань у 250 кілометрів, прибули на поєдинок у день його проведення. Їхній наставник Сергій Соловйов вкотре знову у сезоні істотно перекроїв стартовий склад. Місце на лінії воріт зайняв з Барах. Паралельно ній розташувався квартет оборонців. З правого боку на лівий – Дігтярьов, Сидоренко, Ярьомінко, Кравчук. Трикутник у центрі поля утворили Васильєв, Красов, Кривий. На флангах півзахисту – Акопян праворуч, на протилежному лівому боці – Маргарян, на вістрі атаки – форвард Шарко. Чверть години від початку зустрічі суперники, немов фехтувальники, уважно придивлялися і стежили один за одним, адже до цього їхні турнірні шляхи, зрештою, як і поєдинки у товариських матчах, не перетиналися. Що схоже на загострення сталося біля воріт магдалинівців, коли після удару хавбека господарів м'яч пролетів повз ближню стійку. А відразу за екватором тайму арбітр угледів порушення правил з боку Дігтярьова у боротьбі з опонентом у районі кута воротарського майданчика і, не вагаючись, вказав на 11-метрову позначку. Ковтун тріснув з неї прямо в стійку, пощастило ВПК із добиванням, з якого гравець Олімпії з відстані лічених метрів не поцілив у площину білого прямокутника. Гості відповіли на подібне млявою подачею з кутового і слабким кивком голови. Перед сигналом на відпочинок Олімпія зробила чергову спробу, щоб повести у рахунку, але після скидання головою форвард Савенців не влучив низом у дальній кут воріт. У дебюті другої половини зустрічі господарі продовжували шукати шляхи до володінь магдалинівців. Втім, їм не щастило, як, наприклад, у цьому епізоді після подачі зі штрафного. ВПК змарнував куди більш серйознішу нагоду відзначитися, коли, на жаль, простріл Маргаряна з лівого флангу на дальній стійці не встиг замкнути Акопян. На 62-й хвилині стався гол у ворота Олімпії, причому доволі курйозний. Грубо помилився і голкіпер Пропаславський, якому допомогло грудкувате поле. Шкіряний шуснув у нього під ногою, і Коломоєць, який на той час вийшов на заміну, таким подарунком долі скористався сповна. З урахуванням доданого часу грати залишалося півгодини, і у цей проміжок часу господарі доклали максимум зусиль, щоб бодай встановити рівновагу, змусивши ВПК більше думати про оборону. Ледве не допоміг йому цьому з Барах, який необачно залишив ворота на виході, після чого послизнувся і впав. Зрештою, дякувати Бога, все для нього і команди обійшлося. Під завісу поєдинку напруга у матчі сягнула апогею. Савенцям втрачати було нічого, і в карній зоні магдалинівців раз по раз стали виникати пожежі, які вони проте вчасно гасили. Одним з ключових моментів був епізод, коли з Барах у стрибку видряпав сферу у ногах суперника, який вискочив з ним на побачення. У підсумку ВПК відстояв здобуте, а наставники обох команд тим часом в унісон мовили про те, що вся боротьба у протистоянні попереду і все вирішиться у матчі відповіді 19 вересня у Магдалинівці. Тяжелий матч, і це тільки поки перший тайм. Да? Якщо в першому таймі ми чуть мали по моментам, да, преимущество, ми грали з дуже хорошою кваліфікованою командою, да? То во втором таймі, скажімо, в некоторих моментах откровенно нам чуть-чуть повезло, чуть-чуть ми почали більше проігрувати боротьбу. Ну, може, сказалось, і дальня дорога теж, там ребята устали, що ми виїхали дуже рано. Но, скажімо, перший тайм закінчився, ми на лаврах не почиваємо і будемо працювати вдома. Будемо просматривати, справляти ошибки і працювати. Ну, ви бачили результат, звісно, нас трохи не удовлетворює. В принципе, очень понравилась команда соперника, мне понравилось, как они подготовлены тактически и физически. Я знаю, что нагрузки, они под нагрузками играют через два дня на третий. Понравилось, как они держались. Вы, наверное, сами видите, как говорил вчера тренер нашей сборной, кто забивает на один гол больше, тот и побеждает. Ну, мы ничего, мы не теряем надежды. В принципе, мы знаем эту вашу команду, которая действительно достойна играть в финале и так далее. Мы только начинаем свои шаги на аматорском уровне. Но я думаю, если вы видели, то вам тоже должно понравиться то, как мы играем. Я думаю, что все еще впереди. Мы еще в ответную игру свое слово скажем. Это однозначно.